Розповім я про себе з дружиною, як вціліли обидва в аду. Хоч ракети, снаряди із мінами прилітали на спільну біду. Жили в сім'ї в місті чудовому, що на березі річки Донець. Тільки сили ворожі змовились Україну звести на нівець. А ми в підвали сиділи з сусідами, ну а ті ще були з немовлям. Дай Господь, щоб з подібними бідами по життю не зустрітися вам. Suppose that it's for long time. We with a small suit and everything left there, but we don't. Я жалею только о детских вещах, вернее не о детских вещах, а о том, что фотографии. Сейчас все это в облаке, все это в телефонах, а у меня они были все в альбомах. And many things with, I forgot even the medal of our youngest son that he received after the ending of school with gold medal. I remember as he is hanged there. Sorry. Виїхали, and наша сусідка знизу спитала, чи є, а вона залишилась на тій території, бо в батьківському домі. З міста виїхали, але поїхали недалеко. І вона спитала, чи я знаю, що з нашою квартирою. І прислала фото, згоріло все. У нас будинок з краю. Безпосередньо крайній у місті, тому діставалося більше всіх, врешті-решт, ну, це вже коли ми поїхали, наша квартира повністю знищена. Ага. Ось. Тому мій син запропонував у нього, старший, перечекати. Коли ми приїхали перші дні з Америки, ще були задягнути так, ну, видно, ми з підвалу ж вийшли. Да. Навіть зайшли в магазин, ми навіть розчулилися, ми щось хотіли купити, а продавчиня дала, я не знаю, там її господар каже чи ні, вона щось дала нам безкоштовно, ми там розплакалися навіть, бо мені нічого не просили, нічого, ми зайшли щось купити, ну якось вона почула, що ми не англійською, да. Ми гроші вважаємо, там гроші, скільки там було, да, ну напевно видно було по вигляду, по. Сказали, що з України, вона щось там. Тобто все розчулувало, дійсно. At a one of our events that it's Taste of Culture. It's a county event that we do in Jersey City that all different types of cultures and nationalities come together and they show off their food and what their dance, their culture. So that's where we met them and we helped them in the beginning right away with phones because they didn't have phones. So we helped them with phones and then after that we helped them with food and other clothing and then they helped volunteer for a few months when we had our base in Jersey City and then when we moved to New York then they come to our events and all our concerts and all our things, so it's really nice. Я не знаю, бо я тоді ще не дуже розбиралася. Прийшла там, нам дали юристів, ми до них. Якось в цій кімнаті якось розмістилися поки, да. Да. У нас статус ТПС, да, це він нічого крім цієї гуманітарної допомоги не дає. От дякуючи гуманітарній допомозі, в принципі, нормально живемо. Да. Ну, головне медична, якщо була б медична допомога, це було б добре, а інше. I don't think nobody chose to evacuate. People left their homes, they left their loved ones. So sometimes I hear from some people that, oh, it's nice that the Ukrainians could come. Don't you think it's very nice treatment? And I'm thinking, yes, awesome. We are thankful, but ask anybody if they really wanted to leave under these circumstances. I don't think so. So it's complicated.
Как ми навіть не хотіли спочатку їхати, але він сказав, він не зможе працювати, якщо буде думати про нас, про сина, про дружину, що ми повинні виїхати. У нього небезпечна робота. Він сказав, їжджайте, я буду спокійно працювати тоді. Have two sons. Our eldest son is working here and he studied at Chicago University. Our youngest son is working in Ukraine. He is very important. Очень большая роль у него там. Он патріот, старається допомогти, чим може, Україні. Який керує залізничним, пасажирським залізничним транспортом в Україні всім. Він займався евакуацією, вся евакуація – це на ньому. Це його вибір – остатися і допомагати Україні. У нього дуже відповідальна робота, тому він не може все бросити. Тяжело переживаємо, він в самих гарячих точках. Ну, не на нулі, в армії. Ну, на многих гарячих точках, тільки освободять, вони їдуть туди, вони восстанавливають інфраструктуру, вивозять людей, возвращають людей домой. Це я ж журналіст, навіть заслужений журналіст України, де спостовую російську пропаганду. Вони зайняли це місто і кажуть, що це проросійське місто, це наше, це Росія. Ось, бо це з крайній схід Донбасу. А я доводжу, я раніше встиг, хоча все згоріло, але я встиг там якось зберегти в архівах, доводжу на підставі документів архівних, що наш край має українське коріння. Чи тут так, були якісь там у когось були з проросійських настрій, там вони залишилися, ці 10 тисяч людей менше. А 100 тисяч поїхали, бо у них не проросійський настрій, у них проукраїнський настрій. Навіть не знаю, що сказати. Я лише думаю, в мене мама була старенька, і вона була, в неї був перелам шийки бедра, і вона була лежача. Якби ми там залишились, вона у 20-му році померла, то я б її не залишила, не пішла б з неї в підвал, і ми б там разом згоріли. І добре, що вона це не бачила, бо вона плакала у 14-му році. А сини умовляли нас здалеку. Вибирайтесь ми ще звідтіля. Навесні розпрощались з підвалами. Ще раніше оте немовля. Наче й ангели та з автоматами, і малих повезли, і старих. Хтось прощався з військовими татами, що пішли воювати за них. Львів, Варшава, ми дивом врятовані, вдячні Богові щирим серцям. Допомога на місці на новому українцями надана нам. І з підтримкою, звісно, Америки, добрих друзів і інших держав, переможемо ворога впевнено, аби мир на планеті настав. And how you see your future and your husband's future? Я вже зараз про майбутнє не задумуюсь, як є от зараз, так і є. Це дуже. Нема минулого, нема майбутнього, там але треба жити. Нічого, буде майбутнє, хай у дітей воно буде.